Що це за свято таке? Івана Купала. Це Івана Купала. Скажи сьогодні за день, як ти казала? Івана Купала. Івана Купала. Івана Купала. День народження кумиші. 6 липня, вечір на Івана Купала. Місто вийшло на берег річки Рось, щоб святкувати старе традиційне свято – свято Івана Купала. Ми вчимо плести вінки дітей, які хочуть потім їх пустити на воду. Взагалі-то така, це традиція стара, дуже язичська традиція, але вона перейшла в християнські вірування, тому що народні традиції вони найміцніші, і їх якось забути не виходить, тому що це гарна традиція, тому що дівчата на вінках свою долю завжди гадали. Один вінок плели з вечора, а другий плели зрання. І потім одну дівчину ставили посередині, її викопували наче яму, і вона мала перед собою купу вінків, і зав'язаними очима ті вінки кидала дівчатам. І хто який вінок впіймала і на воду його пускала. Ну, як правило, ті вінки, що звечора сплетені, вони швидше тонули, а свіжі пливли. Кажуть, та дівчина, вінок якої далеко пливе, свою долю знайде. Чим далі вінок, тим далі доля. Ближче вінок, ближче доля. А ще для того ставили свічечку на вінок. І коли свічечка на вінку палала довго, то було дуже на щасливу, гарну долю. От такі звичаї прості, і разом з тим забути їх не можна. Ну, пускають на воду, щоб знайти своє кохання. Ні, в мене вже є коханий. Що просто. Які традиції? Ну, дуже багато, це одне з моїх улюблених свят. Таке прямо на мені дівочне, ніжне, гарне. Ну, взагалі-то, це, ну, як для мене, то це свято для закоханих більше. Там пригають через вогнище вдвох, там пускають віночки, багато, ну, скажімо так, зустрічають літо. Це Івана Купала свято, і дівчата мають кинути вінки у воду і так знайти своє кохання. Ну, дівчата запускають їх на воду, щоб узнати свого суженого ряжного. Ну, це українська наша традиція. Дівчата одягають вінки, і потім вони їх пускають, і кидають в річку, і до якого берега приб'ється віночок, звідти і прийде її суджений ряжений. Сьогодні місто святкує Івана Купала, свято наших пращурів. От, і я сьогодні теж зі своєю дочкою. От, хочу, щоб вона пам'ятала, знала наші всі традиції і теж прийшли святкувати це свято Івана Купала. Маємо надію, що все-таки це свято буде гарно відсвятковано і наші діти ніколи не будуть забувати наші українські традиції. Свято. Ви знаєте, свято, яке дуже любить народ і поєднується, воно і має, мабуть, такі дуже глибокі корені. І тут є дуже багато таких язичницьких, традиційних уже і в сьогоднішньому дні елементів. Але це людям подобається і для міста воно є традиційним, велелюдним. А в цьому році ми бачимо, що і багато людей приходить з гарним настроєм. Вже навіть на далеких підходах до місця проведення заходу ми бачимо людей, які приходять і пропонують віночки.
З великим задоволенням дівчата і жінки беруть ці віночки. Я думаю, що до кінця вечора все буде дуже і дуже гарно. І хотілося, щоб справді це було гарно, люди отримали задоволення, піднявся настрій. Я довірився, що і погода нам теж сприяє цьому. Ми придержуємося цих традицій, будемо пускати сьогодні віночки. Здорово. А взагалі місто потрібні такі ось свята? Обов'язково, тому що це наші традиції і ми повинні про них пам'ятати. Дуже приємно, що ми можемо вийти, як кажуть, в люди, подивитися на людей і подивитись такі гарні вистави, як от зараз, якісь там співанки. Дуже приємно, що в нас є таке в нашому місті. Потрібно, ну, щоб люди розвлікалися. Все одягайтесь в нові черевички, марену нашу квічати, віночки сплітати у воду кидати.